Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про фестиваль інноваційного кіно «Кіновейшн». В нашій студії організатори фестивалю Ілля Свідлер та Вікторія Гуртова. Зараз про вас. Ілля Свідлер – менеджер культурних проєктів, член Української кіноакадемії, президент міжнародної організації «Cinema Hall». Має дві вищі освіти за спеціальністю «Міжнародна інформація» та «Проєктний менеджмент». Провів понад 300 культурних проєктів. Одружений. Улюблена страва – борщ. Хобі – спорт. Вікторія Гуртова – програмна менеджерка міжнародного кінофестивалю «Кіновейшн». Закінчила факультет системи засобів масової комунікації Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Хобі – психологія та акторські курси. Улюблена страва – роли та оселедець під шубою. Вікторія, Ілля, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, у Дніпрі вже через кілька днів відбудеться перший у Європі фестиваль інноваційного кіно «Кіновейшн». Взагалі така дійсно цікава подія, і вона відбудеться у Дніпрі. Як так сталося? Скажіть, що Дніпро став таким ініціатором інноваційного кіно і фестивалю? Скоріше за все, перший у світі, але, можливо, десь є такий фестиваль. Ми у Європі подивилися б дуже серйозно, а в Європі немає. Тому це перший у Європі. Насправді, дуже цікава ситуація, коли ініціатором виступила міська влада. Тобто ідею подала міська влада, все ж таки? Звичайно. Там дуже молоді, дуже талановиті люди працюють. Можливо, хтось саме був ініціатором, автором ідеї, і можете ви його зазначити? Автор ідеї – це міська влада. Там була група творців, яка звернулася до громадськості щодо проєкту. Ми, звичайно, що наші партнери, ми звернулися щодо участі у цьому проєкті. І, слава Боже, один із наших партнерів, він взяв цей проєкт і запросив нас до співпраці. До речі, Ілля, ви, в принципі, як директор цього фестивалю, і раніше також у Дніпрі створювали різні кінофести. Наприклад, рік тому відбувся автокінофест. Да, так? Да. І, тобто саме до вас звернулися для того, щоб ви втілили ось цю ідею інноваційного кіно, кіновейшн, да, життя. Ну, тому що невеликий був термін, взагалі такий термін дуже складно зробити фестиваль, але у нас є такий досвід. І друге, у нас велика експертиза щодо формування програм фестивалів. Наприклад, ми формуємо програму конкурсу для Запорізького міжнародного кінофестивалю, який от нещодавно відбувся, вже п'ятий рік поспіль. Фестиваль міжнародного фантастичного кіно, хорори, ну, багато всього. Загалом, все ж таки, Дніпро зараз змагається з іншими містами України на звання культурної столиці. Я так розумію, що цей формат фестивалю інноваційного теж дуже-дуже близько до культурної столиці і саме в форматі, напевно. Звичайно. Більш того, інноваційний формат, він вимагає великої кількості цікавих людей. І ті люди, які, наприклад, приймають участь у фестивалі, у члені журі, вони дуже екстраординарні. Наприклад, є у нас людина, яка робила, Сергій Машевський, який робив постпродакшн для кліпів Аріани Гранди, The Weeknd, Madonna, Coldplay. Тобто фестиваль розвиває місто. Як, наприклад, Каннський фестиваль був свого часу таким цікавим поєнтом для інвестицій і туризму, можливо, і цей фестиваль, я сподіваюся, допоможе збільшити кількість туристів і інвестицій. Добре. Тож, у програмі триденного кіноівенту, так, фестивалю, який відбудеться 8, 9, 10 жовтня у Дніпрі, будуть покази, майстер-класи від спеціалістів з України та США, пітчинг кіностартапів, цікаві зустрічі та дискусії. Вікторія, розкажіть,
якою є програма фестивалю? От я так трошки зазначила, а ви більш детально. А в фестивалі є 4 програми кіно. Це мобільне кіно, кіно віртуальної реальності, 3D-кіно і кіно зі спецефектами. А все це кіно об'єднає те, що в ньому є інновації. Тобто, якщо було час, коли зняти кіно, це було чим-то недоступним для більшості людей, то зараз, якщо у тебе є способності, талант, є телефон, то, пожалуйста, знімаєш фільм, і він попадає до нас, якщо він достойний. Я, до речі, бачила, що в програмі фестивалю планується майстер-клас від відомого українського режисера Любомира Левицького «Як створити мобільний фільм». Коли він відбудеться і чи загалом ви всіх запрошуєте, або є якась реєстрація? А регистрація – це тільки потрібно забронювати собі білет, але для всіх зрителів вход безплатний. Угу. Тобто всі бажаючі можуть попасти і на майстер-клас, і на просмотр фільмів. Тобто всі події, обговорення, презентації, урочисте відкриття – все безкоштовно, лише реєстрація. Так, да, в цьому є фішка цього фестивалю, що він відкрит для всіх, і можливість культурно провести час, інтересно і гостям міста, і горожанам, для всіх ця можливість відкрита. Угу. Можливо, ви вже знаєте, скільки людей зареєструвалося, і скільки вже триває відкрита реєстрація на фест? Ну, вже замовлено десь більше 700 квитків. І взагалі ми орієнтуємося десь на 1200-1300 осіб за 3 дні. То якщо люди хочуть попасти на фестиваль, треба трошки вже щось робити, тому що пришвидшитись, да. Де знайти реєстрацію, саму форму, де вона є? Дуже просто можна у Гуглі вбити фестиваль інноваційного кіно чи Kinnovation, double N, два N, Kinnovation фестиваль, і буде сайт фестивалю kinnovation.org. Там є форма дуже проста. Ми просимо написати, чому людина хоче попасти на фестиваль. Тобто велика мотивація, може одне слово, може бути великий абзац, щоб зрозуміти, що людина правда хоче попасти. Зрозуміло. Чи будете комусь відмовляти, і, можливо, комусь відмовили, чи взагалі всіх запрошують? І, можливо, є якісь вікові обмеження? Менеджери фестивалю дивляться заявки, і, звичайно, що ми дивимося, щоб заявка була адекватною. Слава Боже, поки що не було неадекватних заявок. Вік від 0 до 120 років. Тобто навіть маленькі глядачі можуть приходити, звісно, з батьками. І, тобто, ніяких таких обмежень вікових, 18+, наприклад, чи... У програмі «Мобільне кіно» є фільми 18+, а всі інші там 16+, а на події, в принципі, фестивалю можна приходити з дітьми. Зрозуміло. Вікторія, скажіть, будь ласка, можливо, будете... не знаю, перевіряти, чи вакциновані, не вакциновані, можливо, для вакцинованих будуть якісь знижки, от, чи якісь, в принципі, засоби потрібні для... Ні, таких способів не буде, але вход буде доступен тільки людям, які в масках. Зрозуміло. Ясно, тож тепер давайте про зіркових гостей. Ілля, розкажіть, да. Напевно, ви так, або Вікторія додасть. То ще буде? Значить, у журі фестивалю у нас Любомир Левицький, режисер, продюсер, сценарист, «Скажена весілля», «Штольня», Сергій Машевський, директор засновник студії Cameo FX, якраз про нього казав, що для великих артистів робив постпродакшн. Це Олександра Тисленка, продюсер, режисер, сценарист, яка координує контрабас муві школу і студію. Це генеральний директор Одеського кінофестивалю, Української кіноакадемії і Дзига Анна Мачух. Це генеральний директор мережі кінотеатрів «Планета кіно» Наталя Байден. Це, щоб нікого не забути, це актор, режисер, продюсер Євген Чепурняк, наш із Дніпра. Це дуже велика честь для нас. А потім це Енді Мерхі, це режисер, координатор студії з Единбургу, з Великобританії. Це Олександр Кучеров, це контент-менеджер Reface,
Так, зараз ніхто не забув, чи я, напевно... Ну, нічого, якщо що, ми не зазначимо, що всі живі. Альона Столій – це компанія і академія Сенсорама, це імерсивні проекти, це VR, AR, XR, дуже багато цікавого. Про всіх членів журі можна прочитати і подивитись, хто саме буде на сайті фестивалю. Так. Тож, давайте тепер розкажіть про сам власне фільми, які подавались на фестиваль. Чи це були саме українські режисери та автори, або він міжнародний, цей фестиваль? Ну, так як він міжнародний, то подавались фільми з різних стран. От перший, який я можу припомнити, це із США, із Нової Зеландії, із Германії, із Іспанії, із Франції і багатьох інших стран. Авторів, які все ж таки перемогли в фестивалях, в якихось номінаціях, ви їх запрошували сюди на сам фестиваль? Чи їм будуть присилатися нагороди? Яким чином це відбувається? Ми їх, скоріше всього, будемо їм відсилати награждення, яке отримують победителі. А ви от упомянули о том, що нам, то есть нам подавали заявки, то есть мы получили более 1000 заявок от авторов. Мы никого не приглашали, мы просто объявили, что происходит набор программы, и нас заявками просто забросали. Зрозуміло. А ті автори, які з Дніпра, наприклад, або з України, вони мають змогу приїхати власне самі на фестиваль, якщо їм цікаво. Если они успеют зарегистрироваться на сайте, то тогда, конечно, добро пожаловать. Зрозуміло. Тобто формат ось такий саме цього фестивалю. Ясно. А загалом, от ви сказали, більше 1000, так, заявників було. А скільки заявників з цієї кількості з України? З України? Чи, можливо, з Дніпра рахували, так? Напевно, не дуже велика кількість, на жаль, але до програми, Віка може підтвердити, і на сайті є, є українські фільми, є, наприклад, VR-фільм «Вівчарі Іван», дуже якісне кіно, і взагалі у VR-програму увійшло 3 фільми, і Україна також увійшла. Ось, тому можна сказати, що українського кіно є шанс попадати в такі серйозні програми. І робити конкуренцію фільмів з Нової Зеландії, з Франції, з США, з Канади. Але зазвичай ми обираємо фільми не ті, що нам дуже подобається, хоч що вийшли українські фільми, а ті фільми, які заслуговують, і ті фільми, які глядач полюбить. А давайте от зазначимо все ж таки, VR-кіно – це фільми 360 градусів, так? І, ну, можливо, ви так більше розкажете про цей формат кіно і про всі інші інноваційні, які представлені будуть от саме на фестивалі. Добре. Людина приходить, вона реєструється, вона приходить, їй сканують квиточок, вона отримує окуляри, VR-окуляри, вона їх надіває, як першому гравцю приготуватися, да, у фільмі. Це якщо людина вже прийшла до VR-зони. Так, звичайно, звичайно. І вона обирає один з трьох фільмів, які дивитися. Є дуже крутий фільм про космос, дуже, як український фільм є. І є фільм про війну, історичний фільм є. Вона це дивиться, і потім вона приходить до тями, розуміє, що вона тут, у Дніпрі, в Україні. Але такі фільми, взагалі, їх у інтернеті навіть немає. Це такий ексклюзивчик. А потім у нас буде від нашого партнера Демі, від корпорації «Ноосфера», буде augmented reality, тобто доповнена реальність. Людина встановлює додаток на телефон і наводить на банер, і вона бачить, як з'являються істоти, фігури 3D, якого взагалі у реальності немає. Знаєте, як у фільмах, да, показує, як фільм «Супергерої», чи як називається фільм, нещодавно вийшов, така ситуація сама. Ось, ну і 3D-кіно – це кіно, яке дивляться в окулярах, поляризаційних окулярах, як «Аватар», чи, не знаю, от останні фільми, «Месники». Ось, ну от мобільне кіно і спецефекти – це 2D-кіно, але дуже високого рівня.
Зрозуміло. Тобто досить таки не інноваційне, ну от як назва самого фестивалю. Тобто варто все ж таки приходити і занурюватись, дивитись новинки, так би мовити, кіномистецтва. Так. Скажіть, скільки номінацій всі ті формати, які ви перерахували, і скільки будуть переможців, і загалом які призи вони отримають? Победителей будет в каждой категории. Это в мобильном кино, 3D, в VR и в категории визуальных эффектов. Получит главный победитель камеру GoPro и диплом. Какой еще у нас? Еще статуэтку. Статуэтку. Еще такая категория, Виктория, хотела сказать, есть стартапы. Ты еще трошки больше расскажешь про это. Да, стартапы – это категория, в которую мы собрали инструменты и такие компании, которые создают возможности делать кино проще. То есть процессы в создании фильмов как-то упрощать и делать их более прозрачными. То есть, например, в списке стартапов есть стартап Cascada 8. Это компания, которая помогает все финансовые процессы при создании фильмов делать более прозрачними і понятними, і оперативними. Тобто це якийсь мобільний застосунок або програмка для... Вот именно этот, о котором я сказала, Cascada 8, это не приложение, это платформа, на сайте платформа. А есть приложение, называется оно CineWave, и это очень крутое приложение, оно просто гениальное, на мой взгляд, потому что, например, проходят автокинофестивали, и все зрители, которые находятся в машинах, они получают звук от FM, как бы проигрывателя, а это приложение CineWave позволяет настраивать громкость и передавать звук так, чтобы каждый зритель ее получал индивидуально, то есть ты можешь выбрать язык, на котором ты смотришь фильм. Вот так вот это происходит. Дуже цікаво. Ілля, а розкажіть, будь ласка, загалом фільми, які будуть представлені на фестивалі, вони будуть звучати українською мовою? Буде переклад або ні, бо субтитри, може щось? Ну, так склалося, що міжнародний стандарт «Золотий» — це фільми мови оригіналу з локальними субтитрами. Тому всі фільми будуть демонструватися мовою оригіналу — французькою, німецькою, чи англійською, чи іншою, чи іспанською — з українськими субтитрами. Зрозуміло. Ще запланований на фестивалі майстер-клас спецефекти від Сергія Машевського. Що це буде і стосовно коли? Саме коли? Це буде майстер-клас у суботу ввечері, 21:30 за київським часом. Лектор знаходиться взагалі не в Україні, це буде онлайн, тобто є у нас три заходи онлайн. Це якраз пітчинг кіностартапів, це майстер-клас Сергія. І це дискусія на тему новітні технології, які може долучитися кожен, от спікери, наші члени журі і лектори. Це буде майстер-клас на тему спецефектів. У Сергія Камео Фікс є величезний досвід у роботі з музикальним відео, з кіно, з рекламою. І він буде ділитися секретами того, як взагалі робляться спецефекти і як зробити спецефект класним. І як взагалі, можливо, розкаже, як взяти таких класних клієнтів. Але не думаю. Це такі секретики, які мають залишитися. Комерційна тайна, так. Ілля, а розкажіть, будь ласка, загалом, можливо, цей фестиваль надихне дніпрян, все ж таки, креативних дніпрян для створення кіно в форматі 3D, VFX або VR? Ну от якраз ти говорив, що ви назвали, не дуже, але дуже велика кількість людей пише, я знімаю мобільне кіно, хоче робити це краще. Тобто точно впевнений, що після фестивалю кількість людей, що знімають мобільне кіно, на мобільне, на смартфон, стане в 2-3 рази більше точно. Інші формати вони потребують
обладнання великовартісного. Насправді, це головне, так? 3D-кіно, анагліф не багато треба. Є програми, за допомогою яких можна переводити 2D звичайне в 2D анагліф, не? Тобто це такий 3D. Да? А щодо VR і спецефекти трошки складніше, але нема нічого неможливого. У Дніпрі є студії, які знімають у форматі 360 градусів. То якщо людина хоче, то ми, як фестиваль, ми допоможемо знайти, от буде майстер-клас Альони Столій, да, сенсорама, а вона буде у Дніпрі. Той, хто хоче цим займатися, підійде і скаже, я хочу знімати VR-кіно чи доповнену реальність. Да? І вона допоможе, у них є академія дуже класна. То кажуть, хто хоче, той знайде, і ми таку можливість даємо. Чудово. А скажіть, будь ласка, Ілля, от ви менеджер культурних проєктів і президент міжнародної організації Cinema Hall. Я знаю, що навіть десь 10 років, мабуть, тому ви проводили такі невеличкі або тренінги, або майстер-класи для тих, хто цікавиться кіно і, в принципі, бажає знімати. Що зараз відбувається? Як приєднатися, якщо все ж таки ось такі майстер-класи або такі кіноівенти проводяться, окрім ось такого формату фестивалів? Насправді, як громадська, міжнародна громадська некомерційна організація Cinema Hall зараз, як мені здається, досягла найвищого рівня. Ми проводили майстер-класи, наприклад, від лауреатів премії «Оскар», це гайнатів ізраїльський режисер, від номінантів Європейської кіноакадемії, лауреатів Слабоспийського, від тих, хто отримав «Золоту камеру» Каннського фестивалю. Зараз ті проекти, що працюють, це проекти обміну грантові. Це можливість українським студентам, дітям поїхати у Польщу і Францію і взяти участь у освітніх заходах і знімати кіно з людьми з Франції, з Польщі, з Норвегії, з Італії. І головне, це безкоштовно. Тобто наші європейські партнери повністю оплачують проїзд, проживання, харчування. І, наприклад, прямо зараз делегація від України, це 18, якщо не помиляюсь, осіб, по цій грантовій програмі знаходяться на фестивалі «Вама Film Festival», і вони вчаться знімати кіно, їм читають лекції європейські спеціалісти, кінематографісти, і знімають кіно. Ми за 15-го року, напевно, десь 250 людей завдяки Cinema Hall безкоштовно повністю поїхали у Францію, у Польщу, у різні міста вчитися знімати кіно. І це будь-який бажаючий може подати заявку. І якщо мотивація, дуже важливо, мотивація серйозна, людина справді цього потребує, ми включимо її групу. Чудово. Як знайти, чи є сайт, сторінка, як доєднатися до цієї організації, до спільноти, і де бачити всі анонси? Все дуже просто. Можна підписатися на Cinema Hall у Фейсбуці, у Інстаграмі. Можна підписатися на Кінолайф у Фейсбуці, у Інстаграмі чи Телеграмі. І ми завжди викладуємо інформацію про проєкт, які будуть. Чудово. Тож, давайте тепер ще трошки поговоримо от саме про інноваційний фестиваль. Вікторія, да? Так, давайте от розкажіть, що такого найцікавіші, да, події, які відбудуться, коли саме, щоб ніхто ж з наших глядачів не зміг пропустити цю таку важливу для Дніпра все ж таки подію. Ну, мені кажется, що обов'язково потрібно йти на просмотр програми мобільного кіно, тому що там зібрані такі фільми на злободневні теми самоізоляції і того, що відбувається з людьми, коли вони довго знаходяться в одиночестві. Там очень... Це дуже актуальна така тема на сьогодні особливо. Да. А насчет мероприятий, ну, мне кажется, что даже если вы не профессионально занимаетесь кино, вам все равно есть смысл пойти на мастер-классы, потому что это те люди, которых пригласить на фестиваль не так просто, и нам это удалось. Это люди, которые добились больших успехов в киноиндустрии, поэтому воспользоваться этой возможностью и прийти. Это будет интересно и молодежи, которая выбирает, чем заниматься, и учитывая, как открыта сейчас киноиндустрия, ты можешь начать снимать, то мы приглашаем всех и будем рады видеть
на этих мастер-классах. Ілля, додайте, будь ласка, де саме реєструвати, ще раз нагадаємо, і, в принципі, які дні, від котрої, от я так розумію, що з вечора п'ятниці, з 19-ї, 40, з 19-ї, наприклад. Так, да, з 19-ї у п'ятницю буде відкриття фестивалю, показ програми 3D. Зараз вже безкоштовних квитків, з будь-яких безкоштовних, немає на відкриття, але, можливо, з'являться, то дивіться. Потім у суботу буде фестиваль і у неділю. Дуже просто зареєструватися, треба у гуглі ввести чи у браузері kinnovation.org чи Kinnovation фестиваль, чи фестиваль інноваційного кіно. І, в принципі, буде уся інформація про фестиваль, розклад, журі, нагороди. Навіть, можливо, задати питання організаційному комітету через сайт, і ми завжди відповідаємо. Давайте ще от раз зазначено, що, зазначимо, що фестиваль інноваційного кіно, перший у Європі, Kinnovation, відбудеться 8, 9 та 10 жовтня у Дніпрі. І на великому екрані будуть продемонстровані найкращі фільми, відзняті на смартфон, кінокартини зі спецефектами та 3D-кіно останніх років. А, до речі, ви приймали фільми, які створені з якого року? Тобто були якісь обмеження? Взагалі ми старалися брати фільми найновіші, але якщо ти бачиш круту картину, яка зроблена там в 15-16 році, ти розумієш, наскільки класна вона і наскільки вона сподобається глядачу, то ми, не ми, не замовник, ніхто нас цим не обмежував. Тому ми, більшість фільмів найсвіжіші, тобто останні роки, але є такі дуже круті фільми, більш старі. Фільми обирали члени журі, так? Ні, фільми обирали програмні менеджери. Це Анна Андрющенка, це Вікторія Гуртова, це Катерина Розбрух і Катерина Нікітіна. Саме вони дивилися шорт-ліст і багато фільмів з лонглісту. А ще є відбіркова комісія, більш 15 осіб, які дивилися оці всі 1000 фільмів. Не спали ночами, не знаю, не їли, дивилися. А ось, і, звичайно, ще велика робота, і за таким проєктом стоїть велика команда. Члени журі ще не бачили фільми? Деякі вже дивилися. Деякі вже да. дивились, і, в принципі, вже буде відбуватися голосування. У них є трошки часу. Зрозуміло. Зовсім трошки залишилось. Да, да. То ще раз запрошуємо дніпрян на фестиваль інноваційного кіно Kinnovation, який відбудеться з 8 по 10 жовтня у Дніпрі. Дякую вам, що ви сьогодні прийшли і розповіли про цей новий фестиваль. Я думаю, що він відбудеться і буде досить цікаво. Дякую. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре! Thank you.